Особливо шокують втрати серед цивільного населення. Від самого початку війни російські військові злочинці цілеспрямовано і безжально вбивають тисячі мирних українців, старих і немічних людей, жінок та дітей. І, як ви правильно сказали, навіть ненароджених, оскільки воюють вже з пологовими будинками. А ці діти народжені у вільній Україні. В них була їжа, був доступ до освіти, можливість вчити мови, вступати в вищі навчальні заклади в Україні чи інших країнах світу. Вони могли б стати гідними членами будь-якого суспільства. Їх могли б і далі любити батьки, а вони б любили своїх батьків. Але, на жаль, цього нічого вже не станеться. Тому, дорогі колеги, шановні президенти парламентів, представники ваших народів, від імені народу України я закликаю вас до більш рішучих дій в цей історичний момент, до активного протистояння російській агресії. Цю війну Путін оголосив не лише моєму народу. Він оголосив її самому поняттю свободи, самому праву нації на самовизначення, врешті-решт праву кожної людини на життя. Росія воює зараз з демократією як явищем, і Україна лише перша у цьому списку. Він насміхається над слабкістю будь-кого, хто цю слабкість демонструє. В російській мові є такий вислів «Послі нас хоч потоп». При Путіні цей потоп вже почався. І він під час цього потопу далеко не ной на своєму ковчезі. Він з бункеру управляє російським «Титаніком», який наштовхнувся на український айсберг. І зараз від нас з вами залежить, щоб ми своєчасно і точно оцінили можливі наслідки цієї катастрофи світового масштабу та вжили адекватних і пропорційних заходів. Адже коли горить ліс, відром води його не загасиш. Потрібні більш потужні сили і засоби. Зараз всі побачили, що для Путіна важливо знищити Україну. Але це не є його кінцевою метою. Колеги, ваші народи та ваші країни вже продемонстрували неймовірну підтримку Україні. Ми це дуже цінуємо, і в той же час я прошу вас піти далі. Піти до кінця. Нам спільними зусиллями потрібно загасити сам осередок цієї пожежі, яка вже розгорілася до таких масштабів, які залучили всю Європу і не тільки. Зараз кожен день активних дій на вагу золота. І ви вже переконалися, що класична мирна дипломатія – вона не працює у цьому випадку. Жодні поїздки до Кремля, жодні серйозні попередження не працюють. Клуб порядних джентльменів, які грають за правилами, це не для Росії. Ми зупинили просування Збройних сил Російської Федерації великою ціною. Перш за все ціною життів хоробрих бійців Збройних сил України. Наступним ударом для режиму Путіна став серйозний санкційний тиск. Я вам дякую за цей, але на цьому не можна зупинятися. Тепер сам час ввести ембарго на енергоносії, тобто обезкровити цей злочинний режим. Я усвідомлюю, що за цим стоятимуть економічні втрати ваших країн. Але кінцевий виграш для всього світу вартий того. Крім цього, ви збережете життя і своїх громадян. Подекуди лунають думки про російське громадянське суспільство. По-перше, цю тему штучно розгранають кремлівські пропагандисти, які про добробут свого суспільства ніколи особливо і не дбали. По-друге, скажу з власного досвіду, що після шокового розпаду Радянського Союзу залякане в той час громадянське суспільство лише виграло, бо з нього повстала низка нових вільних демократій, в тому числі і українська. Я ціную той факт, що в Німеччині сьогодні говорять про перехід на альтернативні енергоносії до кінця року. Це великий прогрес. Але прошу вас, порахуйте добре ще раз. У нас немає стільки часу. В умовах, коли Путін здійснює масові вбивства в Україні щодня, в нас немає стільки життів, щоб дочекатися до цього часу. Та, напевно, і у всього світу немає такого запасу стійкості. Хотів би звернути увагу ще на один аспект наслідків теперішньої російської війни проти України. Наша держава є одним з гарантів світової продовольчої безпеки. Партнером, який продемонстрував свою надійність навіть під час пандемії коронавірусу. А сьогодні ми не можемо розпочати вчасно посівну кампанію через постійні бомбардування, артилерійські обстріли, ведення бойових дій, міграцію. Більше того, Росія почала знищувати нашу сільськогосподарську техніку.
Звичайно, можна було пожартувати, що побачивши, як українські трактори крадуть російські танки, Путін зарахував наші комбайни до списку демілітаризації. Але якось не до жартів. Путін воює з усім світом та з майбутнім. Він бомбардує пологові будинки, онкологічні центри, лікарні, школи, дитячі садки. Його війна – це війна терору цивільного населення. Всіма силами відповідає йому саме лише Україна. І це має бути змінено. Так, Україна не є членом НАТО, а політика відкритих дверей, насправді, виявилась політикою за перепустками. Але я хочу нагадати усім, що Україна є членом-засновником Організації Об'єднаних Націй. Організації, яка була створена саме для того, щоб не було війни. Проте все пішло не так. 3 з 5 постійних членів Радбезу ООН сьогодні тут. Я особисто вважаю це кворумом. І тому звертаюсь до групи 7 як до найпотужніших країн, що поділяють світові демократичні цінності, за які Україна сьогодні стоїть на смерть. Ми разом маємо активно діяти саме зараз, а не завтра. Ворог втратив стратегічну перевагу. Прийшов час нам перехопити ініціативу, а не лише відбиватися від нових атак Путіна, коли він їх придумує. Я закликаю вже зараз ввести повне тимчасове ембарго на російські енергоносії. Ми відразу повернемось до цього питання після того, як останній російський солдат вийде з України в її міжнародно визнаних кордонах. Можливо, варто також кожного дня висилати по одному з російських дипломатів, акредитованих у ваших країнах, поки Росія веде бойові дії і залишається на суверенній території України. Ми разом можемо показати Путіну, що є лише один шлях для вирішення ситуації. Це деескалація, вивід військ, визнання України в її міжнародно визнаних кордонах, публічне покаяння та виплата репарацій. Як наслідок буде поступове зняття санкцій у відповідь. Якщо ж він вирішить продовжувати ескалацію, то тоді кожен день має приносити Росії нові санкції і нові втрати. Вона повинна відчути, що таке боляче. При цьому збереження сьогоднішнього стану речей ми також маємо вважати ескалацією. Адже ранкові бомбардування по усіх містах України, загибель дітей, блокування міст, викрадення людей – все це триваюча ескалація, яка створює несприйнятну для сучасного світу гуманітарну катастрофу. Кожен день для України – це ескалація. Кожне втрачене українське життя – це точка неповернення. Тому окремо хочу звернутися до наших європейських колег. Я закликаю все ж сьогодні надати Україні членство в Європейському Союзі. Зробити вирішальний геополітичний крок в регіоні. Дайте відповідь на танки та ракети нашими спільними цінностями, а не власною бюрократією. Інакше Путін і надалі вважатиме себе сильним світу цього, поряд із слабкими глобалізаторами. Затягування з цим питанням підриває віру в стійкість демократій і її здатність до колективного самозахисту. Тим паче, що вчора Росія була вигнана з Ради Європи, чим підтвердила, що вона перестає бути частиною Європи, перестала ототожнювати себе з європейською цивілізацією, перестала поділяти європейські та загальнолюдські цінності. Знаєте, скажу своїх спостережень дитячого періоду. Коли, граючись у дворі, з'являвся якийсь старшокласник, який починав знущатися над меншими, то в нас в Україні в дворі всі збиралися гуртом і давали йому відсіч. Тому що ми знаємо, що якщо цього не зробити, то двір швидко стане концтабором з одним наглядачем. І я думаю, що після 24 лютого уже ні в кого не залишається сумнівів, хто є агресором, а хто жертвою агресії. Шановні колеги, я звертаюсь до вас із закликом. Давайте переможемо разом. Росія вже програла цю війну в той момент, коли оголосила її, тому що вона вважала всіх нас слабкими і нездатними до спільних своєчасних дій і до самопожертви. І лише спільними зусиллями ми виграємо цю битву за спільне, світле майбутнє вільного світу. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава об'єднаному цивілізованому світові!